есть у вас погреб, покажите, потому что какое-то оружие там они искали, какой-то ящик там черный упал, и мы ищем то оружие. В дім до Людмили в рідній Снігурівці, що на Миколаївщині, російські окупанти приходили двічі. Спочатку задля перевірки документів та кількості людей, які живуть там. Вдруге – шукали якийсь начебто загублений ящик зі зброєю. Постійні обстріли та нічне гудіння російської авіації змусили жінку в першій декаді квітня через баштанку виїхати разом з чотирма дітьми. Двома хлопчиками 2 та 10 років, а також двома дівчатками 14 та 16. Відійшли від шоку тільки за тиждень у Кривому Розі. Вони такі, як на китайца похоже, такое что-то, такое вот. Они не наши, видно, что они не наши. Очень страшно было, потому что особенно ночью, у 2 часа ночи, самолет пролетел над нами, получается, над этим, над домом. Вот, и стекла задрожали. Рядом, возле нас, то есть над нами, получается, пролетело. И, в общем, это я думаю, такая была у меня тревога, такое чувство, что думаю, надо отсюда обязательно уезжать, потому что, думаю, ребенок начинает плакать. На новому місці допомогли облаштуватись у народному домі за сприяння військової адміністрації. Там посприяли в розселенні та записі дітей до шкіл та дитсадків. До волонтерського центру «Карітас Кривий Ріг» в центральному міському районі Людмила приїхала отримати гуманітарну допомогу. Благодійний фонд «Карітас Кривий Ріг» зараз працює в рамках програми реагування на надзвичайних ситуаціях. І ми працюємо з переселенцями, які приїхали в наше місто після 24 лютого цього року. Ми допомагаємо родинам, в яких є діти, літнім людям, людям важко хворим або які мають інвалідність, і людям, які потрапили в важкі обставини. Направду, дуже багато людей з Херсонської, Миколаївської області, Донецька, Луганська область, Харків, є Київська область, Буча, Ірпінь. Благодійний фонд «Карітас Кривий Ріг» розпочав свою роботу у 2017 році. Він є частиною міжнародного благодійного фонду, який має різні програми допомоги людям. І тому через широкомасштабне вторгнення РФ в Україну благодійники тим більше не мали права бути осторонь. Адже тільки за офіційними даними у Кривому Розі наразі перебувають більше 55 тисяч нових криворіжців. Людей, які залишили свої домівки через окупацію та активні бойові дії із ворожими військами. Ми допомагаємо людям в основному, це продуктові набори, це гігієна, вже такі речі, як там памперси, чи постіль, чи ще щось, там вже то ми шукаємо самостійно. Тому раді, якщо хтось приносить, підтримує також. Цю програму ми плануємо, якщо нічого не зміниться, до кінця року. Тому що людей дуже багато, ми кожного дня практично 150-170 таких продуктових наборів роздаємо людям. І якщо багато в сім'ї членів родини, то ми тим і по 2, і буває, що і по 3 набори в одну родину. Центр видачі гуманітарної допомоги працює по буднях з 10 ранку до 5 вечора. Волонтери завбачливо просять попередньо записуватись за номером телефону, який ви наразі бачите на своїх екранах. Ганна Соболєва, Олександр Фофілатєв, Максим Мурашов, Перший міський.